Ворожа артилерія, міномети і керовані ракети. Репортаж із передових позицій армійців на Луганщині. Припинити знищення лісів. Україна приєдналася до першого значного рішення кліматичної конференції ООН. Кінець розвагам. Китайський Діснейленд закрили на карантин через одного відвідувача з коронавірусом. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Уночі на фронті загинув український армієць. Боєць зазнав поранення несумісного з життям внаслідок обстрілу наших позицій біля Павлополя, повідомили у штабі ООС. Загалом, від початку доби противник 4 рази порушив режим тиші. Зокрема, біля Причепилівки проросійські збройні формування двічі вели вогонь з мінометів 120-го калібру. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Ось так починається вечір на передовій. Це армійські окопи неподалік окупованого Первомайська, що на Луганщині. Зараз по цих позиціях гатять із кулеметів та важких мінометів. У які, кажуть, такі обстріли тут трапляються через день. Ну, останнім часом вони почали якби зачищати в цьому плані, почали працювати з ПТУРів, з артилерії, з 120-х мінометів, з гранатометів. Зараз вже упала зеленка, нас просто краще видно, видніше наші позиції. А іноді супротивник припускається недолугих помилок. І як жартують хлопці, сам собі заливає сало за шкіру. Противник хотів, ймовірно, засвітити наші позиції за рахунок освітлювальних гранат, там, сигнальних ракет. Ну, в принципі, як завжди, у них сталася невдача, і вони підпалили свої позиції. І вогонь розгорівся занадто близько до наших позицій, але врешті до нас вогонь не дійшов. Армійцям допоміг вітер, змінив напрям і погнав полум'я на ворога. А от від прицільного вогню з гармат іноді навіть укріплення не рятують. Так, днями в результаті артобстрілу тут поранили одразу 2 солдатів. Зараз стан стабільний. Військовослужбовців, ну, бачите дану ситуацію, ворог бив прицільно в даному параді, можна подивитися правіше, зразу приблизно воронки від самих снарядів, які розривалися, ну і сам бліндаж, який у нас, бачите, перед собою. Був зацеплений, почав горіти. Перед початком обстрілу армійці помітили в небі безпілотник. Для них це вірний знак, висока ймовірність артилерійського удару. Перед тим літав коптер, який визначав, де є техніка і де знаходиться особовий склад. Це було десь приблизно 11-та година. Після цього він відлетів на свої позиції. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація напружена, але контрольована. На кожен потужний ворожий обстріл наші захисники відповідають адекватним вогнем. З Луганщини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Колишній лідер правого сектора і командувач Української добровольчої армії, а також екс-депутат Дмитро Ярош став радником головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це Ярош написав на своїй сторінці у Фейсбуці і виклав у соцмережі фотографію посвідчення радника головкома. Президент Зеленський увів у дію рішення РНБО про нові санкції проти Росії. До списків потрапили особи, які організовували і проводили російські вибори в окупованому Криму. А також представники судової системи, причетні до незаконного переслідування кримських татар. Під обмеженнями також так званий губернатор Севастополя Развожаєв, лідер байкерського клубу «Нічні вовки» Залдостанов і колишній голова ЦВК так званої ДНР Лягін. Санкції передбачають блокування активів в Україні та заборону на в'їзд терміном на 3 роки. Замість цілодобового домашнього арешту – особисте зобов'язання. Печерський райсуд Києва обрав новий запобіжний захід нардепові від опозиційної платформи «За життя» Вікторові Медведчуку. Тепер політик має здати закордонний паспорт, носити електронний браслет і з'являтися на першу вимогу слідчого, прокурора або суду.
Зазначу, цей запобіжний захід у кримській справі, за якою Медведчука підозрюють у Держраді та замаху на пограбування національних ресурсів. Утім, нардеп усе одно залишиться під домашнім арештом уже в іншій справі щодо контрабанди вугілля з окупованого Донбасу. 19,5 тисяч інфікувань ковідом в Україні за добу. 700 недужих померли від ускладнень, понад 3 тисячі хворих доправили до лікарень. У МЕЗі наголошують, 93% ушпиталених із підтвердженим діагнозом не вакциновані. Нині в країні 15 областей у червоній карантинній зоні і ще 4 регіони мають тривожні епідемічні показники – Волинська, Харківська, Черкаська і Тернопільська області. У дії тепер можна отримати сертифікат вакцинації без електронного підпису. Про це сьогодні повідомили в Мінцифри. Аби згенерувати перепустку свободи через застосунок або інтернет-портал, власникам біометричних паспортів достатньо пройти ідентифікацію. А вже за кілька днів, пообіцяли в міністерстві, скористатися послугою зможуть і власники паспортів старого зразка. Кінець першого сезону. Бюджетний серіал у парламенті завершився. Депутати нарешті ухвалили проєкт головного кошторису, щоправда, лише в першому читанні. Тепер Мінфін має переписати проєкт з урахуванням зауважень і повернути його до Ради для другого читання. Та на цьому сьогоднішній робочий день у нардепів не закінчився, бо ж на порядку денному ще коронавірусний блок законопроєктів. Що хочуть ухвалити, розкаже Ксенія Барвіненко. 273, рішення прийнято. Це депутати радіють ухваленому бюджету в першому читанні. Документу, який істотно загальмував роботу Ради минулого тижня, присвятили і сьогоднішнє пленарне засідання. 5 годин обранці розглядали сотні бюджетних поправок і врешті задоволені роботою розійшлися. Та ненадовго, за годину збираються на позачергове засідання, а там цілий пакет ковідних законопроєктів. Хочуть на час карантину спростити реєстрацію лікарських засобів, зокрема новітніх проти коронавірусу, щоб вони могли швидше опинитися в українських медзакладах. Це ж всі ліки, які рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, які пройшли свою реєстрацію в відповідних країнах-виробниках. Там якраз це і було випробування. Там якраз вони і проходили, бо без такого випробування ліки в принципі не можуть бути сертифіковані. Тому тут якраз це процедура спрощення доступу таких ліків до ринку України. Лікам доступ хочуть дозволити, а собі – обмежити. Нардепи планують змінити правила відвідин парламенту. Від 15 листопада туди зможуть потрапити тільки власники сертифікатів про вакцинацію, негативних ПЛР-тестів чи довідок про одужання. І у кожного депутата своя перепустка. В мене є паперовий сертифікат про те, що я пройшла вакцинування двічі. У Дії, пожалуйста. Готові до перевірок, які будуть? Звісно, звісно, звісно. Привівся, всім советую. Ковід-сертифікату немає. Я у всіх міжнародних поїздках використовую ПЛР-тести. Візьмуться нардепи і за підробні ковід-сертифікати. За використання штраф до 34 тисяч гривень або обмеження волі до 2 років. Для лікарів, які фальсифікують документи, штраф до 68 тисяч. Обмеження волі й заборона на певні види діяльності. А от тим, хто виготовляє фальшивки і продає їх, загрожує до 170 тисяч гривень штрафу і реальний тюремний термін до 3 років. У поліції є всі можливості для того, щоб боротися з фейковими сертифікатами, але якщо необхідно підвищити штрафи, щоб сказати людям, не треба такого робити, не треба купляти підробні сертифікати, то, напевно, це варто робити. А от законопроєкт про забезпечення лікарень киснем депутати так і не розглянули. Документ просто не внесли до порядку денного. Хоча напередодні і спікер, і обранці обіцяли виділити 800 мільйонів гривень на встановлення кисневих станцій в опорних лікарнях. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». Зупинити масове вирубування лісів до 2030 року – це перше значне рішення кліматичної конференції ООН у Глазго. Серед підписантів цієї угоди – і Україна. Які ще обіцянки лунають від світових лідерів та як минула найбільша від початку пандемії неформальна зустріч, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Вечеря в колі світових лідерів та членів королівської родини. Делегатів кліматичної конференції приймали в найбільш відвідуваному музеї Шотландії – художній галереї «Келвін Гроув». У дусі саміту гості прибули електроавтобусами, щоб не забруднювати атмосферу. Це перша з початку пандемії неформальна зустріч понад сотні керівників держав під одним дахом. Після довгого дня важливих дискусій можна і розслабитися. Мені здається, що це мені потрібно після сьогоднішнього дня. Наступник престолу – принц Чарльз із дружиною Камілою, його син – принц Вільям із дружиною Кейт. На саміті чекали і її величність королеву. Та візит їй довелося скасувати, бо лікарі порадили відпочити. Натомість Єлизавета ІІ записала відеозвернення до світових лідерів. Напевно, дуже вдало, що ми всі зібралися в Глазго, місті, яке колись було серцем індустріальної революції. А зараз тут вирішують проблеми змін клімату. Багато людей сподіваються, що напрацюванням цього саміту, який закарбується в історії, стане опис вас як лідерів, які не втратили нагоди і відгукнулися на заклик майбутніх поколінь. А святкувати є, що у перший день зустрічі вдалося ухвалити справді історичне рішення. 110 світових лідерів домовилися зупинити масове вирубування лісів до 2030 року. Серед підписантів – і Україна. У рамках угоди зберуть понад 19 мільярдів доларів, і частину цих грошей виділять країнам, що розвиваються. Ліси надважливі в боротьбі з кліматичними змінами, адже поглинають велику кількість вуглецевого газу. Рекордна кількість – 110 лідерів, які представляють 85% світових лісових масивів, взяли на себе історичне зобов'язання – працювати разом, щоб зупинити вирубування дерев та відновити легені землі до 2030 року. Працюємо разом не лише для збереження наших лісів, а й для їх відновлення. Це дуже важливе рішення, погоджуються екоактивісти. Але воно не перше. 2014 року вже домовлялися про зупинку вирубки лісів. Але ці обіцянки виявилися порожніми. Надто багато із нас беруть на себе зобов'язання, а потім підписують вигідні угоди, які абсолютно протилежні кліматичним цілям. Так більше не може тривати. Програма українського президента на кліматичному саміті доволі насичена. Зеленський встиг не лише виступити з головної трибуни та повечеряти з членами королівської родини, а й провести ряд двосторонніх зустрічей. Зокрема, з еміром Катару говорив про постачання зрідженого газу в Україну із прем'єром Канади, про спрощення поїздок для наших громадян із главою уряду Індії про військову співпрацю. А з Ангелою Меркель і Джо Байденом уже традиційно про безпекову ситуацію на Донбасі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Під час саміту стався конфуз із Джо Байденом. 79-річний американський президент задрімав на засіданні. Він увесь час намагався не заснути, та марно. Під монотонний звук виступів у Джо Байдена очі поволі заплющуються, і президент Америки більше не слухає, дрімає. Команда, знаючи, що із шефом таке буває, посилає одного із помічників, начебто у терміновому питанні, а насправді, вочевидь, розбудити. І таке трапляється не вперше. Два місяці тому в овальному кабінеті на зустрічі з новим ізраїльським прем'єром Байден несподівано заплющує очі і куняє. Формально в команді президента це спростували, але навіть колишній прем'єр Нетаньяху в'їдливо прокоментував. Байден був дуже уважним. Дуже-дуже уважним на зустрічі, аж голова на груди впала. Може, це знак того, що згоден? Кінець цитати. Зачистили архіви. Пентагон прибрав із публічного доступу тисячі фото і відео, знятих у Афганістані. Це спроба врятувати від помсти талібів тих афганців, які допомагали американським військовим або співпрацювали зі Сполученими Штатами за контрактом. Що загрожувало цим людям і як організували операцію із зачищення, знає Дмитро Онопченко. Прес-служба американського військового відомства за майже 20 років, скільки тривала операція в Афганістані, зняла сотні годин відео і тисячі фотографій. Спільні навчання, тренінги для місцевих сил правопорядку, зустрічі, наради, гуманітарні місії – все це було у відкритому доступі. Інформація ж не таємна, навпаки, показує, що Америка робить в Афганістані. Але тепер всі ці світлини і відео терміново прибрали. У Пентагоні підтвердили. Спеціально це зробили, нікого не попередивши, практично за одну ніч, аби захистити людей від помсти Талібану.
Щоб зберегти в таємниці особи афганців, які працювали на нас, яких ми намагалися вивезти з країни, і, чесно кажучи, і досі не полишаємо спроб, тож ми прибрали з публічних платформ тисячі записів, де видно обличчя чи де є якась інша інформація, що допоможе встановити особу. Кірбі зізнається, вирішили не повідомляти нікого навіть про рішення прибрати файли, щоб не перевертати до них уваги, бо інакше, якщо б попередили заздалегідь, таліби першими все скачали, а так фото і відео вже не знайти. Ми зробили це і для застереження, і з поваги до наших обов'язків перед цими людьми та їхніми родинами. Всі видалені файли американці зберегли. Кажуть, може згодом повернути їх буде безпечно. Але будьмо відвертими, ну коли це може статися? Якщо таліби перебрали повний контроль над країною, і хто вже їх звідти виб'є? До тих, хто співпрацював з американцями, якщо знаходяться докази, чи навіть просто з'являються анонімки від сусідів, приходять вартові ісламу. Місцеві кажуть, в'язниці переповнені колишніми перекладачами і навіть працівниками соціальних проєктів, які фінансували зі Сполучених Штатів. Всі вони в очах нової влади – вороги. І не дати талібам можливості встановити особи цих людей і їхніх родичів з боку військових і дійсно чесно і правильно. З іншого боку, і за це їх критикує преса, Пентагон і Держдеп закрили зараз доступ і до значних обсягів інформації щодо самої війни в Афганістані, щодо виведення військ, зокрема даних інспекцій і аудитів. Кажуть, це теж для захисту союзників-афганців. А ось тут і журналісти, і конгресмени якраз схвильовані. Адже на відміну від фото і відео, фінансові звіти потрібні саме для того, щоб нарешті з'ясувати, чому США пішли з Афганістану так зненацька, швидко і непідготовлено, чому кинули в країні тих, хто їм допомагав, чиє це рішення і чия помилка. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Теракт у столиці Афганістану. 15 людей загинули, ще 34 постраждали. Вибухи пролунали в середмісті Кабула поблизу військового шпиталю, який вміщує 400 ліжок. За словами очевидців, рвонуло двічі. Жодне з терористичних угруповань поки що не розписалося за скоєне. 4 роки тому цей же шпиталь уже атакували, тоді загинуло 30 людей, а відповідальність взяли на себе екстремісти Ісламської держави. Понад 5 тисяч мігрантів затримали німецькі прикордонники протягом минулого місяця. Це громадяни Іраку, Сирії, Ірану та Афганістану, яким вдалося з території Білорусі проникнути в Польщу. А звідти вони прямували до Німеччини. Країна потерпає від напливу нелегалів від початку серпня. У міграційній кризі Євросоюз звинувачує режим Олександра Лукашенка. Через це Брюссель готує вже 5-й пакет санкцій проти Білорусі. Пенсіонерів, підозрюваних у вбивстві названого онука Андрія Лясова, перевірятимуть на психічну врівноваженість. Про це заявили в Черкаській обласній прокуратурі. Нагадаю, наприкінці серпня 7-річного хлопчика непритомним привезли до лікарні. У дитини виявили численні забої, рвані рани, гематому головного мозку та пролежні. Із коми Андрійко так і не вийшов. Помер менше, ніж за 2 тижні. За статтею «Залишення в небезпеці» бабі і дідові, яких гостював онук, оголосили підозру та взяли під варту. Співпрацювати зі слідчими вони відмовляються. Тож експерти домоглися проведення психіатричної експертизи для підозрюваних. І якщо відхилення виявлять, затримані можуть уникнути кримінального покарання. Проведення судово-психіатричної експертизи у кримінальних провадженнях даної категорії є обов'язковим, тому що сам характер скоєння злочину нам про це вказує, які події відбувалися, що відбувалося у свідомості підозрюваних. Це необхідно все нам з'ясувати. Скандал у 120-й школі Дніпра. Мати шестикласника, якого вчителька математики нібито принизила, прийшла до закладу з'ясувати стосунки з педагогом. За словами директорки, її підлеглу побили ногами і довели до гіпертонічного кризу. А мати усі звинувачення відкидає, мовляв, із вчителькою лише розмовляла. Правда, шукали наші кореспонденти. Кричала, що я тебе поб'ю, що я тобі переламаю руки-ноги. За своїх дітей я глотку всім порву. Директорка школи переповідає журналістам подробиці конфлікту між педагогом і матір'ю учня. Вчителька нібито відсадила хлопця за окрему парту, бо він бавився на уроці. Школяр поскаржився мамі. Та прийшла шукати правди, та ще й зі старшим сином. Після словесної перепалки, за словами директорки, дійшло до бійки.
підскочила ця жінка, почала бити її ногами, і її повнолітній син продовжували це побиття. Це трапилося на очах у дітей. Діти вискочили з класу захистити вчительку, але вона їх назад направила до класу. Побита вчителька математики звернулася до шкільної медсестри. Та каже, педагога ледь не довели до інсульту. Вона пожала, що її, от не раз сказала, що її збіль, у нього ноги боліли. І вона, я їй поміряла давлення. У нього давлення 180 на 100. У нього криз гіпертонічний був, його все тіліпало. Я її положила, дала таблеточку. Марина Владиславівна, так звати вчительку 56 років. Сьогодні вона таки вийшла на роботу, утім говорити з журналістами відмовилася. Натомість свою версію конфлікту розповіла мати шестикласника. Говорить про булінг щодо її сина з боку викладачки. Учительниця почала настраювати дітей його класу. Из-за того, что он улыбнулся, там засмеялся, я как мать прихожу и защищаю своих детей. Она забежала в класс, я попыталась за ней пойти, чтобы опять пообщаться. Старший син, який прийшов із матір'ю до школи, наполягає, педагога й пальцем не торкнулися. Никогда такого не было. Для меня это табу поднимать ноги, руки на женщину. У нас даже тренера учили, що силу треба показувати в залі, а не на вулиці. Чи був напад, тепер встановлює поліція. Слідчі чекають на результати огляду постраждалої, а поки склали адмінпротоколи про дрібне хуліганство. Якщо у вчительки будуть тілесні ушкодження, наприклад, легкі тілесні ушкодження, то буде внесені відомості до ЄРДР з правової кваліфікації 125-ю. Тобто все буде залежати від ступеню тяжкості тілесних ушкоджень. Від штрафу до адміністративного арешту на строк до 15 діб. Поки триває слідство, вчителька працює, а от шестикласника до школи мати не пускає. Планує перевести його на домашню форму навчання або шукатиме інший навчальний заклад. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Незвичайні мовні курси організували в Єрусалимі. Окрім вивчення нових слів, обмінюються ще й культурним досвідом. У чому їхня оригінальність і наскільки успішне таке навчання, дивімося далі. Єрусалим. Щотижня 20 людей збираються разом, щоб поспілкуватися. Серед них – ізраїльтяни та палестинці. Вони поза політикою та релігією. Вони тут, щоб зруйнувати мовні бар'єри. Хтось практикується говорити івритом, хтось удосконалює арабську. Це дуже сміливі люди. Вони залишають зону комфорту і перетинають якусь ментальну межу, на якій багато хто з нас застрягає під час вивчення мови. Розмовляти арабською чи івритом у Єрусалимі важливо. Це не схоже на вивчення, наприклад, іспанської. Ці зустрічі на кшталт швидких побачень. За один стіл сідає двоє учасників з різних мовних середовищ. Кожен має час як попрактикуватися у вивченні чужої мови, так і навчити іншого своєї рідної. Аби зав'язати діалог, усім роздають спеціальні картки з темами для розмови. Що 20 хвилин за свистком партнерів для бесіди змінюють. Більшість палестинців у Єрусалимі мешкає в східній частині міста. Там діти отримують лише базові знання івриту. Проте, аби працевлаштуватися чи, бодай, вирішити питання з місцевою владою, потрібно знати мову. Ми повинні добре говорити івритом у цій країні, щоб мати змогу легко влитися в громаду і знайти гідну роботу. Сахар – палестинка. Й теж боялися заговорити івритом. Саме бажання побороти мовний бар'єр спонукало дівчину проводити зустрічі. Створити цей проєкт мене підштовхнула власна потреба. Наприклад, якщо йдеш до лікарні чи торгового центру, потрібно говорити івритом. Проте це дуже складно, боїся помилитися. А тут тебе завжди підтримують, тому така практика дається легше. Тішаться новому досвіду й самі ізраїльтяни. Запевняють, аби порозумітися з людьми іншої культури, потрібно більше про них знати. І, зокрема, про мову. Я підтримую думку, щоб євреї більше вивчали арабську. На мій погляд, це єдиний спосіб мирно співіснувати в нашому регіоні. Організатори запевняють, такі побачення – це крок на зустріч одне одному. В місті, де напруження в ізраїльсько-палестинському конфлікті іноді переростає в насильство. А невимушене спілкування може допомогти не лише вивчити нову мову, а й краще почути іншу людину. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. У Китаї закрили Діснейленд через одного відвідувача з коронавірусом. Декілька годин усіх гостей і працівників парку розваг тестували на ковід. Загалом обстеження пройшли понад 33 тисячі людей. Результати в усіх виявилися негативними, утім людям рекомендували пильно стежити за здоров'ям наступні два тижні. Про інфікованого гостя Діснейленд повідомила влада сусіднього міста. Наразі парк на карантині.
І на цю годину у мене все. О 20-й дивіться випуск подробиць. Я прощаюся з вами до завтра. Гарного вам вечора і будьте здорові!